Такий гарний зелений друг. Почва воно асфальт. Вон ми бачимо, як воно відкривається, як воно закривається. Вітаю вас, шановні поціновувачі аграрного мистецтва. Йоештетк Іванов! Зроблена велика робота, налаштували, підрегулювали, будемо сіяти заднім рядом, передній підняти. Задній в робочому, на максимальному тиску, почва дуже жорстка. Повісили габаритні значки. Жартую. Вже проїхались, налаштували, підрегулювали анкера, виставили глибину, ну, зробили багато різної роботи. Все для того, щоб люди працювали. Навіть язик виставили, модяр-орсак, щоб нас, українців, розуміли, що ми навіть війну толеруємо людей. Різними баченнями щодо сільського господарства. Оце така гарна картинка. Як воно відбувається, це завантаження. Такий гарний зелений друг. Ну, мені дощ щось подобається більше по кольорах. Отак вже сталося. Процес пішов. Йоештетк Іванов. Кулон. Пусть обалимо все вот, ай, скип мне дрэш. Легкий дом, кутик. Ну, там что-то навіяли, накрутили. До зустрічі на полях. Вот таке нас чекає випробування. На такі ж турпачки нас вивезли. Почва воно асфальт. І будемо сіяти зараз. Заднім рядом. Межрядка 175. Прямий посів. Тут 3 гектара. Десь приблизно так, 2,8. Оце так відбувся заїзд по цьому дикому полю. Он ми бачимо, як воно відкривається, як воно закривається. Оце так, оце. Руш, полки, шкур, полки. Оце. Так, да, кукурудзя, звісно, воно має свою силу. Магію, я б так сказав би. Ну це все таке. Прорізає, закриває. Все робить. Посівки. Ну, я б кольоса би відрегулював по-іншому, ну, люди хочуть робити так, як хочуть. Ніхто нічого не заборонить. Так, да, ось так і відбувається почти.
валка сіє, очисники ряду працюють. Це наш другий виклик, друге поле. А скажіть, який зі тут буде покладений випробування покладено? Хоч мілясь сіта, як ще пойта, пойта, кілем чи глес. Пойде те, лапочка не став там, ми то буде видіти через. Будемо сюди. Soya. Soya'nın yarısı pişirilir. Egelliği de koyduğu maaş koyduğu tarzını da ağzını pişirilir. Aslında bir tane de toplamı verin. Якийсь? А, ну покривні культури, то взагалі без такого. О, черв є. І таке трошечки болото воно є. Скільки воно буде солоне, запитайте. За його досвід. Молодці. Ось так працюємо вдень і вночі, сіємо сою. Подивимось, якийсь рядок. Вон трошечки щось. Десь бачимо, отут рядок. Треба брати регулювальні шайби. Це я віжу. От. Ось вона. Ну вона глужить дуже глибоко саду. Ось, бачите? Скільки їх? Там на глибині, вон вони. Ну, дуже швидко почва втрачає вологу. І тому доводиться йти на такі кроки. От, бачите? Все, їде трактор. Ми пішли колупатися з нього. Треба зрушити додаткові шайби, щоб краще закривало борозду. Є можливість. От бачимо ще рядок. Давайте подивимося, що тут. Убрати. Ось воно.